35 депутаток зі Швеції, Індії, Індонезії, Македонії, Боснії та Герцеговини, Сербії, Туреччини та України протягом 3 днів обмінюватимуться досвідом своїх країн щодо залучення громадян до політичних процесів та прозорості здійснення влади. Зустрічала іноземних гостей у Вінниці заступниця міського голови. Вона ознайомила зарубіжних депутаток з роботою Вінницької міської ради, розповіла про промисловий потенціал міста та стратегію розвитку Вінниці 2020, а ще про гендерну квоту в депутатському корпусі. Тема нашої зустрічі – жінки в політиці. І якщо говорити про роботу міської ради і про депутатський корпус, то сьогодні у депутатському корпусі у нас з 54 депутатів 8 жінок. Нам це здається, що замало. Я думаю, що наші жінки дуже активні в роботі. Тренінг для політичних леді реалізується Шведським міжнародним центром місцевої демократії. Вже близько 3 років ця організація проводить навчання по всьому світу. Обмінюються досвідом та знаннями депутатки з 21 обраної держави, серед яких і Україна. Мета тренінгів – забезпечити гендерний баланс та більш активну участь жінок у політиці. Ціль – це підтримати тих жінок, які вже є в політиці. А також бути прикладом для інших молодих, не тільки чоловіків і жінок, які також можуть бути задіяні в політиці. В політиці мають бути представники від чоловіків і від жінок, а також і серед молоді, і також представники більш старшого населення. І не треба забувати про тих, хто представляють різні меншини, які в менш вигідному становищі. За словами керівників навчальної програми, лекторами тренінгу будуть фахівці з європейських країн. Софія Бедерева, Олександр Малий. Новини телеканал Вінниччина.